Ввечері 20 серпня російські військові обстріляли Дергачівську об'єднану територіальну громаду. У селищі міського типу Слатине загинула жінка 50 років. Внаслідок обстрілу села Церкуни горіла господарча будівля площею 80 квадратних метрів. 21 серпня близько опів на першу ночі російські військові завдали ракетного удару по селу Велика Рогань. Внаслідок обстрілу горів дах недобудованого будинку. Постраждало двоє мирних мешканців – чоловік віком 36 років та 24-річна жінка. Також дві ракети влучили на територію освітнього закладу у селищі Докучаївське Харківського району. Пошкоджено господарчі будівлі. Крім того, окупанти вночі завдали ракетного удару по Київському району міста Харкова. Є влучання на територію приватного підприємства. Попередньо обстріли окупанти здійснили ракетами типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. За процесуального керівництва окружних прокуратур розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Статті 438 Кримінального кодексу України.